Привіт, друзі! З вами Алекс, і ви знову на каналі Let's Play Українською. Сьогодні ми продовжуємо проходження іграшки Cradle, української іграшки, і будемо намагатися зрозуміти, що ж тут сталося, що тут відбувається у цьому далекому майбутньому. Так, давайте глянемо, які у нас завдання на сьогодні. Нам потрібно паливний елемент у Іди майже розрядився і вимагає заміни. Встановіть Іді нову батарейку. Минулого разу ми якраз відшукали цей паливний елемент. Чи батарейка, як правильно. Тут звучить. Позмагаючись із кубиками черговими. Вдало пройшовши їх. І ось ми вже маємо його. Скільки тут різних деталей то. О, цього я також не бачив. Дивіться, що тут у нас робиться. Трава аж розлітається. Добре попрацювали розробники. Різноманітні деталі, різноманітні всякі такі цікаві речі. Все мені подобається. Так, давайте піднімаємося і поїхали. Для чого ці кульки, наприклад? Багато ще запитань залишається. Ну, але найбільше... Цікаво, що сталося... Ой, стоп. Спускаємося. Найбільше цікавить це ж... Ось ця річ така, не знаю як це, колія майбутнього чи як, якось би туди піднятися. В принципі тут є ось сходи, однак, ж не сходи, а можливість вилізти. А, хоча з іншої сторони вона обрізана, ця можливість вискочити. Мене дуже якось затягує ось ця річ. Я тільки вперше, коли побачив, одразу ж якось так. Ну що ж, ідемо назад. Так, це що таке? Термінал. Якась поштова скринька чи що? Пошта Монголії. Термінал епістолярного зв'язку номер 905. Дата останньої заправки картриджа 1 липня 2058 року. Тут відповідь на твоє запитання. Яке запитання? Що це було? Тут відповідь на твоє запитання. Яке запитання то? Можливо, це мається на увазі пошта, що прийде. У нас пошти то немає, ні? Я раніше цього не помічав. А чому поштова скринька тут так далеко? Ну, хоча, можливо, от на трамваї, з трамвая скидають кудись. Це, звичайно, це вигадки. Ну, але хто його знає, як насправді тут це відбувається? Ми ж то нічого не знаємо. Пташечки літають. Який звук був? Чи це тут? Що це сигналить? Це в неї? Так, це в неї, що чи це все? Це що таке? Радіо? Круто! Раніше я цього не бачив. А можна якось хвилю перемкнути? Ні? На жаль. Ну що ж, давайте. Ти приніс батарейку? Ось вона. Можемо замінити. Давай. Тільки вимкни мене спершу. Добре. Зараз.
знову трястиме. Ну, доведеться потерпіти. Так. Вимикай. Через хвилину побачимось. Ага, це у неї батарейка сідає, тому так, ні? Так, куди би її запхати, то сюди десь також. Так, це батарея. Давайте скинемо її сюди кудись. Не хоче гарно лежитися. Ну. Цього на місце і вмикаємо, ні? Ну, поворіт зідую. Ну, окей. Ой, не подобається мені ця річ, коли вона вмикається. Страшно виглядає. Все, нормально все з тобою? Так. Підніми голову хоча б. Я хочу подивитися, чи в твоїх очах все нормально. Так, все ніби нормально. Дві атаки за день. Справжній рекорд. Мої вітання. Ага. Ну що, з'ясували щось? Так. Дізналася свій номер? Номер? Ні, номер я поки що не знайшла. Я дізналася, від чого лікувала дітей. Ти пам'ятаєш, я казала, що для них була важлива форма предметів? Пам'ятаю. Так от, їхня хвороба називалася морфофобія. Це страх форми. Або, точніше, відраза до форми. До форми чого? До форми тіла. Вони не переносили вигляд людського тіла. Ось чим вони хворіли. Що значить не переносили? Вони блювали. Вони починали блювати при вигляді будь-якої людини. При вигляді вчителів, лікарів, перехожих, власних батьків. Навіть при вигляді свого відображення в дзеркалі. Незвичайна хвороба. Так. Тому і лікування від неї було незвичайним. Я тепер знаю, навіщо потрібні були ці дивні заходи. Ігри з кубиками, збір деталей та інше. І для чого ж на сцені збирали М-тіло? Щоб виробити у дітей позитивну асоціацію з виглядом тіла. Вони самостійно зі шматочків збирали персонажа казки. Позитивного персонажа. Завдяки їхнім зусиллям на сцені з'являлася дівчина, захисниця краси. Ця дівчина захищала квітучий сад від злої відьми. Відьма символізувала потворність. Мабуть, так. Краса перемагала потворність, і діти раділи своїй причетності до щасливого кінця. Так з їхньої психіки витіснялося відторгнення форми тіла. У них формували нові установки, які ніби наповнювали форму тіла вмістом краси і чесноти. Зрозуміло. А кубики? Яке їх призначення? У кубиків дуже проста форма. Ігри в павільйонах притупляли у дітей загострене сприйняття. Їхню психіку спрощували, аби потім у неї можна було посіяти тривіальні категорії – добро і зло, краса і потворність. Через аномально розвинене сприйняття у дітей, світ форм постав перед ними в дивному образі, недоступному для дорослих. І не було іншого способу врятувати їм життя, окрім як зробити їх простішими. Я ось чого не розумію. Почекай. Майер. Енабіша, мене звуть Іда Майер. Згадала? Знайшла журнал. Тут мої дані. Ось. Іда Майер, 26 років, місто Женева. Мій особистий номер і дата. 15 серпня 2058. До речі, а який зараз рік? 76-й. Ого. Я психолог Женеви. 18 років пролежала в монгольській землі. Круто. У коробиці від цукерок. І не в землі, а в піску. У піску. А зараз я у вазі для квітів. І намагаюся з неї перевірити свій номер. Тільки... чорт. Що? Не працює. Мережевий інтерфейс не працює. Не можу під'єднатися до мережі. Напевно, для мережі ваза не призначалася.
Енебіше, тут є ще один мережевий термінал. Під телевізором. Він в робочому стані, тільки знеструмлений. Я зможу вийти в мережу, якщо ти підведеш електрику і увімкнеш його. Спробую. Подивлюсь, куди ведуть дроти. Цікаво. Хоча б про кубики щось ясно. Хоча з іншої сторони мені щось здається, що це не дуже логічно. Таке пояснення саме кубиків. Не знаю, наскільки це може бути правдою. Так, нам щось потрібно з телевізором, так? Допоможіть Іді під'єднатися до мережі. Підведіть електроживлення до супутникового терміналу під телевізором і увімкніть його. Складіть акумулятори у ящик під навісом. Ясно. Так, я пропоную спочатку, давайте ще дочитаємо деякі записки, яких тут дуже-дуже багато, і хоча б щось почати та й почитати. Давайте подивимося, що тут у нас. Дослідницька станція Хангай 2056 року. Стандарти і альтернативний методи трансферу. Альтернативний метод забезпечує перенесення короткотривалої пам'яті від донора до реципієнта із трикратною ефективністю порівняно із стандартним методом. При цьому реципієнту передаються не тільки спогади донора, але й його психоемоційні установки. Передаються і надовго закріплюються у свідомості. Слід пам'ятати про ризик, пов'язаний з ефектом MPR-1, як захід безпеки для притуплення відчуття прив'язаності до донора, рекомендується обнулити короткочасну пам'ять реципієнта відразу після трансферу. Що тут у нас ще? Сонячні батареї тут ні до чого. Даремно зняли. Справа в акумуляторах. Пластини тріснули. Третій у нормі. Я йому контакти почистив. Послужить ще. Так, це якраз зараз щось у нас з акумуляторами пов'язано. Тому давайте уважніше подивимося. Так, значить сонячні батареї. І один якийсь з них нормальний. Сонячна батарея, я бачив, на горищі там у нас є. Акумулятори, не знаю, треба буде пошукати. Так, цю табличку. Це ми вже дивилися. Тут нічого не відкривається, якась коробочка. Синтетичний стерилянт для заправки фітокопірів. Це що? Старовинна грошова банкнота, 1961 рік. Ну та, це вже дуже старовинна. В наш час це воно дуже старовинне. Так, що тут у нас є на столі? Зламався наш генометр. Збрехав нам. Нічого особливого в тих квітах не було. Усі некрасиві. Дарма стільки кладинок змарнували. Віднеси їх до платформи, будь ласка. Вранці Табаха забере. Ага, ну це нам треба було раніше читати, оскільки це вже пізно. Що тут у нас ще є? Я не знаю, для чого ця річ, але мені цікаво. Ну, тобто, ну, з іншої сторони, ясно, що сюди квіти надіваються, але її би кудись, напевно, також кудись запхати, чи що. Так, цю річ ми вже пробрали, нам вона не потрібна. Так, тут якась записочка. Потрібна червона гербера з 95%. Такі некрасиві не часто трапляються, шукати доведеться довго. Ну, чому ж ми раніше тут це не почитали? Тепер уже пізно. Так, давайте тут ще подивимося. Міжнародний день красивих. Програма заходів. Святковий концерт від 70 і вище. Розпродаж уживаних HQ прикрас. Касовий чек. Спрей для чищення. Викрутка реверсна. В ім'я всезагального добра. Група некрасивих людей, відмовившись від допомоги з поганої спадковості, у відкритому зверненні подякували суспільству за турботу і терпимість. Перед своїм приспанням вони висловили побажання відвідати виставку досягнень HQ промисловості. У прес-центрі фонду громадського порятунку заявили, що поважають потребу громадян у залученні до високих цінностей. Кожен некрасивий отримає безкоштовний квиток на виставку краси, а також іменну фітокопію класу люкс.
Якось неоднозначно. Так, це все одне. 6 секунд у пеклі. Центри зараження поступово втрачають свою диявольську силу, заявляють дослідники. Таке твердження звучить уперше за 13 років безуспішних спроб проникнути всередину сфер зараження. Під час нещодавньої експедиції автоматичний зонд перебував у сфері протягом 6 секунд. І перш ніж зв'язок із ним перервався, встиг провести низку цінних замірів. Що ж, у порівнянні з автоматами, що виходили з ладу в перші ж секунді, новий зонд показав справді обнадійливий результат. Мабуть, минуть десятиліття, перш ніж за межу сфери зможе ступити людина. Та є надія, що з допомогою автоматики зовсім скоро ми зможемо видобувати з недоступних зон нейрочіпи наших громадян, що стали жертвами викидів. Ще й викиди якісь. Квітковий базар біля монументу Спасителя. Це якась картинка. Самиця шимпанзе з дитинчам. Цікаво. Тим, хто ніколи не вибухне. Нехай ваше життя буде повне емоцій. Нехай ваші контейнери не припиняють наповнюватися. Стремом затамувавши подух, ми покладаємо на весь час на вас, чиє табло спокійно та піднесено світиться числом більше 70. За межею цих двох цифр жевріє всезагальна надія і немає місця небезпеці. Адже ви ніколи не вибухнете. З днем красивих. Це якась відкритка і побажання майбутнє. Так. Форум спеціалістів з обслуговування тепломереж. Стара вицвіла світлина. Так, тут ми вже все передивилися, на столі також передивилися. Ну, давайте ще ось це продивимося, але це вже буде наступного разу. Чому ви засмучені? Нехай нагадаю, у вас завтра планове перезавантаження, так, у такому разі у мене для вас дещо є. Новий синхронізатор Anchor 2. Тривалість панічної атаки з Anchor 2 на 3 секунди коротше, ніж зі стандартною моделлю. 3 секунди нормального життя замість 3 безмежно довгих секунд в'язкого жаху. Конструкторське бюро Оптиміст. Якась рекламка, так? Зараз їх дуже багатько. Це, ага, це здоровенний плакат, це не то, що рекламка, ось бачимо, цілий плакат. Так, записочки. 6 червоних більше 70, одна, так, це ясно. Ясно. Найцінніше. Нещодавно мені довелося побудувати в банку зберігання нейрочіпів. Уявіть собі приміщення з тисячами комірок. У дверцятах комірок круглі віконця, за котрими бульбашками йде рідина консервант. На кожних дверцятах світиться HQ-табло. Значення HQ в основному низькі, бо більшість приспаних – аутсайдери. Та найдивовижніше квіти. Я, наприклад, не знала, що некрасиві воліють прикрашати свої камери фітокопіями. А проте, нічого дивного, на той світ люди беруть із собою найцінніше. Цікаво, хто це писав, чи це ж воно ніби чись так, чи це все ж вирізка. Тепер квітковий магазин з'явиться і у нашому містечку. Поціновувачам краси більше не ведеться їздити в Улан-Батор. Фітокопії популярних та екзотичних сортів зможуть придбати у нас. Зараз ми укладаємо домовленості з постачальниками. І не в забарі. Не знаю, що за слово таке. Довідайтеся про ціни, написано від руки. То якась здоровена стаття. Стаття до центру сфери. Ми за 1,5 кілометра від сфери зараження. Перетинаємо зовнішній периметр. Вміст токсину тут невеликий. Ризик пошкодити нервову систему незначний. Прямуємо до центру. 140 метрів до межі сфери. Перед нами попереджувальні знаки. За цією позначкою чинник різко зростає. Усередині позначеного периметру робота нервової системи блокується. Через декілька хвилин ми знепритомлюємо. 40 метрів до межі сфери. Ми дісталися до смертельно небезпечного рубежу. Перед нами висока загорожа. Далі не підемо. Всередині загородженої зони здатна функціонувати лише автоматична техніка. 0 метрів. Перед об'єктивом нашого розвідувального апарату
межа сфери зараження. Її видно по сірому відтінку землі. Територія по той бік маловивчена і недоступна навіть для автоматики. Сфера зберігає у собі багато таємниць. Що за атмосферні цятки підіймаються з землі вздовж межі? Звідки береться та дивна відбіркова дія на органіку, за якої людське тіло піддається знищенню вдвічі швидше, аніж тіло будь-якої іншої тварини? І звісно, що ж відбувається у центрі сфери? Ян Ружевич, коментатор спеціаліста. Про ті процеси, що відбуваються в епіцентрі викиду десперотоксину, ми майже нічого не знаємо. Стверджувати можемо лише одне. Простір там має унікальні фізичні властивості. Феномени із зникненням мікрохвильового випромінювання, котрі нам вдалося спостерігати, підштовхують до створення фантастичних теорій. Згідно з однією із них, радіосигнал, відправлений всередину епіцентру, не просто зникає, він переноситься у часі. Що ж це за такі заражені зони, то про які тут багато інформації різноманітної. Так, ще багато різних. Так, це все. Що стосується квітів. Дикі маки. Картинка. Який ще престиж? Ти що? HQ у мене такий же, як і у тебе. Та при цьому є втричі дешевша і доступна навіть некрасивим. Часи змінилися, бабцю. ДНК зараз будь-який дурень скопіювати може. А чим ти доведеш, що твоя генокопія зліплена з оригіналу, а не тисячною реплікою? Замість оригінальної квітки у твоїй вкладинці поліетиленова бутафорія. Маркера автентичності нема. Радій, що досі стоїш у вазі. Цікаво. Це про неї що? Якісь значки, таблички. Графік залежності від купівельного попиту від спадкового коефіцієнту продукції. Самітки від руки. Та ні, дякую. І щедрі небеса. Нагадати табасі про обкладинки. Так, подивимося тут. Тут це... Все про... Теж. 2065, жіночий рік дерева птиці. Тибетський астрологічний календар, навіть такий є. Так. Усмішка Ори. Цей сорт не випадково називають автономним. Він стійкий до нерегулярних температурних режимів. Витримує цілорічне цвітіння 4 цикли, не потребує регулярного поливання, підживлення та пересаджування. Доданий в базу ДНК сигнатур у 2065 році. Бестселери фітокопіювання. Сторінка з рейтингового каталогу. Це одне те саме, так? Годинник не працює. А чому він на нулі то? Цікаво, чому годинник так. Пасі 433. Новачок у товаристві хімічних елементів. Він приніс із собою загибелі порятунок. Який із компонентів пасію заволодіє світом? Це залежить від тебе, супергерою. Одягай чохли і гайда до роботи. Збираючи солодкий компонент, ти поповниш фонд порятунку. Знищуючи гіркий, обережеш світ від нових викидів. Підлогова гра минулого повертається. Навіть не уявляю, що це таке. Радіо чомусь уже не працює. Так. Здається, все вже тут подивилися. Три змінні коробки. Мисливські чоботи. Твій далекий предок носив такі ж. Це Церглех. Фабрика традиційного взуття. Отримувач... Джамбул Баджин. Оце тут чоботи були, так? Мінус 1,5 мільярда. Ми вмираємо. Через 4 роки від початку епідемії з колишніх 9 мільярдів залишилося 7,5. Минулого року замінити собі тіла зважилися тільки 30 мільйонів людей. Син Камфацин. Допомога йде. Шановні батьки, враховуючи обставини, що склалися, та поділяючи ваше хвилювання за долю ваших дітей, ви прийняли екстраординарне рішення.
дочасно скінчити клінічні випробування нейрометаболіка і вивести його на ринок. На умовах відмови від претензії до виробника ваші діти отримають безкоштовний доступ до препарату. Всесвітня організація охорони здоров'я. Так, тут коробочки різноманітні. Поки що вони нам не потрібні. Чайник також. Це що? О, ми собі щось взяли? Якийсь акумулятор. Сік із плодів сливоливки. Випити ми його не можемо. Туалетний папір. Ух ти, ліхтарик. Круто. Якщо він зразу вмикається, ми візьмемо собі. Сокиру ми взяти не можемо. Синтетичний стерлян для заправки фітокупірів. Так, це що? Просто коробочка. І ще багато всього тут лежить, що ми дивилися. Ну, як мінімум, вже все передивилися ось це. Так, вилку ми можемо підняти. Газетки. Ага, це просто газетка. Ні до чого. Цю річ, до речі, можемо взяти. Ні, вона нам не потрібна. Так, жовтий стіл. Ну що ж, давайте займемося завданням. Так, підведіть електроживлення до супутникового терміналу під телевізором і увімкніть його. Складіть акумулятори у ящик під навісом. Так. Ну, ось один навіс я бачу. Це, напевно, ящик. Акумулятори. Мається на увазі ось ці чи що? Акумулятори для... А, чи це? Ось це акумулятори, точно. Чи ні? А чому їх не можна? Тож ми тільки що ж знайшли акумулятор, так? А що? Що не так? А, чи цей? До ящика підведені дроти. Ага, ось. Ось так. Ось, добре. І... ще один. А, де він? Це цікаве запитання. Можливо, десь там зверху лежить. Ну, один він казав, поремонтував. Значить, логічно, що це, напевно, той, що був всередині. Один ми знайшли тут. І ще один десь повинен лежати. Ця річ сюди не вставляється, ні? Не можу розпустувати. Це просто коробки. Це також все просто. Ну, я думаю, воно десь тут повинно бути, ні? Ось там ще якась коробка валяється. Може в ній щось? Ой. Ні, вона, здається, також пуста. А, ось акумулятор. Ще одна коробка. Не знаю, для чого ці коробки. Головне, що ми акумулятор знайшли. Так, ок. Що тепер? Встановіть на даху юрти сонячну батарею. Так, це 100% сонячна батарея. І десь наверх її положити. Ой. Куди її? Прикріпити то. О, сюди. І усе. Увімкніть термінал за допомогою пульта. Ага, у нас, значить, буде тепер працювати телевізор чи що? Я так розумію, термінал. Але там ж писало, що кнопка заїдає. Кнопка... Ага, кнопку заклинило, а... Пульта. А пульте?
Ну, я тут ніби не спостерігав пульт, коли заглядав. Де ж цей пульт? Він, в принципі, буде може завалятися. Тут ми тільки що все передивилися, то нічого немає. І там я не пам'ятаю, щоб нам зустрічався пульт якийсь. Це що? Пульт, напевно, в юрті. Завалився куди-небудь під стіл. Під стіл? Ось у нас стіл. Та не бачу. Чи можливо це стіл також? Ага, ось є. Так, ну що ж, давайте подивимося кіно. З простої і очевидної причини. Одночасне існування двох копій однієї особистості ставить нас перед проблемами, до вирішення яких ми не готові. Сумний досвід минулих років переконливо це продемонстрував. На сьогодні єдиний вихід із ситуації – це найсуворіша заборона на дублювання і примусова деактивація вже наявних дублікатів. Для таких нейрокопій передбачено надійне зберігання та їх ймовірна активація в майбутньому, коли буде знайдено правове рішення проблеми. Це один із тих випадків, коли... Шоста... Ого! Чого він горить? Що він загорівся? Поговоріть з Ідою. Вона розкаже, чому у нас телевізор загорівся? Ідо, наш термінал згорів. Я знаю. Але я встигла перевірити номер. Встигла? Ну і які новини? Їдеш додому? Погані новини. Чому? Мене відновили. 3 роки тому Іду Майер визнали загиблою. І відновили за резервною нейрокопією. Зараз живе десь у Женеві. Щось нам з тобою не щастить. І як вона загинула? Пише. Загинула 2058 року під час викиду деспаротоксину. Отже, ти тепер дублікат? Дублікат. І живу нелегально. Ну, нічого. Щось вигадаємо. Вигадаємо. А вже ж? Дістанемо тобі нормальне тіло з ногами. З ногами? І ще потім? Потім будемо жити тут, квіточки продавати. А найбільше, слухай, коли розрядиться батарейка, я хочу, щоб ти передав мої квіточки в надійну гарантію. Тобто, скляночку, комірку, гаразд. Це надійна евакуація, я розумію. Це що з її голосом? Це мені здається, чи це дійсно щось не то? Що? Кажу, передай, будь ласка, мій нейрочип у камеру якусь. А не більше. У камеру приливів. Чи то в камеру снів. Що з твоїм голосом? Я не знаю. Що за камера припливів? Про що ти говориш? У мене якийсь збій. Думки плутаються. Але, здається, минуло. Тебе треба лагодити. Мені, Ене, більше нічого не треба. Мене скоро присплять. Вимкнуть. І, мабуть, надовго. Тобто ти вирішила... Так, я так вирішила. Зрозуміло. Прокинутися і знову заснути. Теж варіант. Радше так. Прокинутися, нічого не второпати і знову заснути. Що тобі не зрозуміло? Цей вибух, наприклад. Я не розумію, як я з ним пов'язана. З вибухом? Ти потрапила під викид. Просто не пощастило. Ні, найбільше, все не так просто. Я знайшла ще одну згадку свого імені. Тут, у базі даних. В історії пошукових запитів. Хтось шукав про мене інформацію. Ну і що? Що в цьому дивного? Те, що це єдиний запит з моїм ім'ям за всю історію. І він був зроблений за 20 хвилин до вибуху. А хто здійснив запит? Хтось на ім'я Марк. Марк Дерінг. Він значився як оператор трансферу. На мить вибуху була саме його зміна. Про це навіть зберігся запис. І от цікаво. Що? Зважаючи на цей запис, незадовго до вибуху, у них в автоматиці виникли якісь несправності. Приблизно тоді ж, коли здійснили запит. Так, я хочу знати, що там сталося.
Навіщо воно тобі? Хіба це зараз важливо? Для мене важливо. Бо крім цих фрагментів минулого, у мене більше фрагментів минулого. У мене більше, ніж... Тобто... Ідо. Агов. Що знову з тобою? Те саме. Мені гірше. Все ж це треба виправити. Аби виправляти, треба знати причину. Я не знаю, що це. У тебе голос спотворюється. Та якби лише голос. Я не знаю. Причини можуть бути різними. Можливо, у мене несправний синхронізатор. Я чула про такі випадки. Нейрочип збивався через погіршення зв'язку з ДНК. Ну, або ж у мене руйнується нейрокопія. Але ж тоді... Тоді що? Нічого. Нехай то буде синхронізатор. Нехай. Замінімо його на новий. Гаразд. Тут є новий. Невелика. Відстань невелика. Скажи мені номер павільйону. Я піду і принесу. Є. У шосту кімнату м'яку. Я зрозумів. Ти тут не з божеволі. Постарайся. Постарайся. Так. Так, знову нам швидше за все на кубики. Ось у нас нове завдання. Однак це ми вже будемо робити наступного разу. У наступній серії проходження іграшки Крейдл, української іграшки. Кожен раз це наголошую, і саме тому ми її так дуже-дуже розтягуємо. Там хтось, як просто подивитися якісь серії, списки і так далі, то люди за декілька частин все проходять, і у нас вже ось цілий ряд. І я, звичайно, не знаю, коли закінчиться, але я надію, що ось таким розтягуванням ми подовше розтягнемо. Ось ще скільки нам треба всього перечитати. А ще, я так думаю, в якійсь із серії можна просто поблукати, подивитися, що тут у нас є. Світ-то великий. Я думаю, він не просто так. Ну і що ж, на цьому ми і завершимо сьогоднішню серію нашу. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play Українською. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб якомога швидше вийшла нова серія. І до нових зустрічей.